Це було непросто знайти тон, що мені пасує. Наталя, 3R. Женя, мій тон 1N. Я просто не відчуваю макіяжу на собі. Виглядає натурально, без ефекту маски. Він приховує недоліки. Дивись, різниці зовсім немає. 4D – безперечно мій тон. Спробуйте Alliance Perfect від L'Oréal Paris. Він підходить до тону шкіри 97% опитаних українок. Доповни свій ритуал консилером та мінеральною пудрою. Адже ми цього варті.